Вшанували пам'ять захисника України у Кропивницькому, відслужили панахиду за підполковником 3-го полку спецпризначення Сергія Сєнчева. Цього дня, 7 років тому, він трагічно загинув під час бойового завдання на Донбасі. Згадали військовика на місцевій алеї поховань, його бойові побратими. Їх слухав і Володимир Іванченко. Амінь. З духами спочили праведників. Душу раба твого спасе, упокой. Є така професія – батьківщину захищати. Для Сергія Сєнчева це не просто крилатий вислів, а життєве кредо. Військовий корінний донечанин. У тоді ще мирному шахтарському місті народився в 73-му. І навіть гадки не мав, що через 40 років боронитиме його від російських загарбників. На військову службу пішов слідами батька. На початку 90-х терикони змінив на степові обрії і перебрався на Кіровоградщину – в 3-й полк спецпризначення. За 20 років військової кар'єри дослужився до підполковника. Для мого сина честь імею були не просто слова. Стільки в ньому було честі, порядності. Може, таких якостей у мене навіть немає. 2014-й. Російський агресор нахабно вдерся на східні рубежі України. Деякі українські офіцери перебігли на бік ворога, але Сергій Сєнчев залишився вірний присязі. З перших днів війни поїхав на фронт, допомагав визволяти Слов'янськ і Краматорськ. Боронив Донецьке Литовище. Серед підлеглих користувався непохитним авторитетом. Бо ж ніколи не сидів у тилу, а сміливо вів армійців за собою в бій. Завжди оберігав їх від ворожих куль. Сергій Олексійович був якраз тою людиною, з якою, навіть уже будучи офіцером, хотілося взяти приклад. Це був офіцер з великої букви. Він як міг зав'язати галстук і сказати жінці комплімент, так і був дійсно офіцером, який був на своєму місці, знав свою справу, користувався авторитетом серед підлеглих, серед старших начальників. 7 років тому, 4 серпня, підполковник із загоном спецпризначенців штурмували Савур-Могилу. Бойовики дали відсіч українським військовим з важкої техніки. Рятуючи побратима з палаючого бронетранспортера, Сергій Сєнчев дістав численні кульові поранення. Від ран серце командира зупинилося на шляху до шпиталю. Мені зателефонували побратими з 3-го полку і сказали, що Сергій Олексійович загинув. Що відчув в той момент? Біль втрати, що може. Біль втрати і, знаєте, якусь пустоту, частина душі відлетіла. Згадати військового на цвинтар прийшли спецпризначенці, рідні та друзі. Могилу офіцера встелили квітами та вшанували його пам'ять хвилиною мовчання. За особисту відвагу Сергія Сєнчева посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. У військового лишилася дружина та двоє дітей. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».